Біля могили Віктора Пунди на кладовищі в Іванівці зібралися рідні, друзі, учні та педагоги місцевої школи. Леся Бойко розповідає, 8 років навчалася з Віктором Пундою в одному класі. Доброзичливий, вічливий такий був, допомагав як і однокласникам, як і стареньким. Дуже любив читати багато книжки про історію. Історію, то його був самий найкращий предмет. Він його дуже любив. Постійно в книжках він був. Оту книжку він мені подарував ще в 74-му році. Ми разом з ним сиділи за одною партою, і багато мені книжок він подарував. То дуже велика пам'ять для мене. Місцева жителька Любов Кобзар цитує уривок з поезії Ліни Костенко. Болить мене. Ти знаєш, як болить біда, що зараз в Україні. Ця душа втомлено болить, і сліз не можу втримати я нині. Мати Віктора Ганна Пунда розповідає про те, що син був в АТО, дізналася після його загибелі. Він мені зовсім не казав. Він казав, що я їду в командировку в Полтавську область на жнива. Віктор, та ж маєш постійна робота була, зарплата. Та я на місяць на жнива. Я знала, що він на війні, вже як прийшли з воєнкомату і сказали мені, що везуть додому. На могилі Віктора Пунди відслужили поминальну панахиду. Про Віктора можна сказати тільки те найкраще, тому що любив Україну, як розпочалася війна на Сході. Віктор дуже переживав за те, що відбувається, за те, що наша єдина українська держава зазнала такого нападу. Віктор брав благословення на цю війну. От, із таким Божим благословенням, з молитвою він ішов туди. Ішов з великою вірою, вірою перемогою нашої України. Після панахиди учні Іванівської школи прочитали вірші, присвячені загиблим у російсько-українській війні. Він для нас є прикладом героїзму, що мужності, що він ставить для нас приклад, як захищати Україну, щоб бути відважним, захищати свою родину, свою батьківщину любити. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.